Неудобно.
Покури, бля, жарко. На погубай. Стандарт, блядь, приедет. Ну да, эпицентр скажет, хуя у меня, блядь. Ты же готова уже, да? Просто зарезал, давай. Ні, ти всередині на брус край треба одягнути. Всередині вже не потягнеться, не потягнеться до краю, правильно? Розплискає. Ні, це всі у нас такі пацани, які нас брав. Вовка тобі не брав? Кого? Лопата тече тоже, манжет. Лопата, ну там у нас пицце тече.
Все так же. Третий случай делаем. То перепадайся. То перепадайся. Сука, ти сука. Мої. Два. Два. Оля спас. Ти, блядь. Давай ще раз. Блядь, давай. Хорошо. Чотири. Сука, я не хочу сушиться.